Отже, друзі, так, чи оце в мене все пересвічено, так буде краще. Ну що, будемо робити третю спробу. Третя спроба вже, бачите? Якось воно так вийшло, що відкрили порт на 1.5 години раніше, ну, ніж я очікував. А 8 годин це було, коли починають працювати офлоудери. Тобто це люди, які працюють в порту і розвантажують і завантажують. Тобто вони оперують краном, форкліфтом, підйомником і різними іншими причиндалами. Тут в порту багато і нової техніки, яка йде за кордон, і техніки, яку хтось купив, вживаною, да, всякі тут кемпери, машини, все, що завгодно є. От. Мені сказали, мене оформили, провели через всі, з'ясували, що це саме той термінал, і це правильний термінал, бо там ще є один, і мене майже туди відправили. От. І зараз я повинен сидіти і чекати, коли ці люди, які займаються розвантажуванням, з'являться, і вони мене знайдуть. Тобто я тут стою запаркований, вони знають, де мене шукати. От. Ну і я передбачаю, що це 40 хвилин точно буде. Точно буде, тому давайте будемо займатися правильним тайм-менеджмент. Ось вона програма, я її знайшов. Передвиборна програма кандидата на пост президента України Гриценка Анатолія Степановича. Чесний президент служитиме людям. Давайте зрозуміємо, трошки зрозуміємо, хто такі кандидати, яких я розглядав останніми. І включно сьогоднішнього кандидата. Нагадую, це кандидати Володимир Зеленський, Руслан Кошулинський і Анатолій Гриценко. Я не буду давати оцінку цим людям, кожному там окремо. В них є багато позитивно, в них є дещо, що когось може якби трошки напружує. Я хочу поговорити про групи виборців, які згуртувалися навколо цих людей. За моєю суб'єктивною думкою, навколо Зеленського згуртувалися люди, які хочуть жити сучасним життям. Я думаю, що там багато навколо Зеленського людей, яким подобався такий політичний діяч, як, наприклад, Майкл Саакашвілі, да, або Михайло Саакашвілі. От. Навколо Зеленського згуртувалися люди, які за, скажімо так, сучасну Україну, за глобалізацію, да, за інтеграцію України в світове суспільство повну, за айфони, за планшети, да? Зрозуміло? Натяк, зрозуміло, що я маю на увазі, да? От. Навколо Руслана Кошулинського згуртувалися люди, які, скажімо так, за більшу егоцентричність України, да? Вони це називають україноцентричною. Це люди, вони всі себе називають майже безвиключно бандерівцями і націоналістами. Ну, вони трошки, в них є така слабкість, на мою думку, що вони хочуть побудувати Україну, де українцям буде всім добре і можна іноземцям показувати дулі. Що, на мою думку, я вважаю, це дитячі мрії. От, українцям я вірю в те, що буде добре тоді, коли українці будуть повноправні, наравні з західною християнською цивілізацією. Тоді українцям буде добре. Не треба, розумієте, це щось таке ехо від росіян, бо росіяни, вони завжди відчували в душі, ви розумієте, в душі у нас кожного сидить здоровий глузд. І у росіян він теж є. І він їм підказує, що ви уроди, ви ніщеброди, ви моральні банкроти. Вони це завжди відчувають, і тому їм треба пижитися, мижитися, щось доказувати. Їм постійно треба доказувати, яке там місце в світі вони займають, які вони круті. І там війну вони майже самотужки виграли за їхню версію. І те вони зробили, це вони зробили. Розумієте? Це комплекс меншовартості в них. Вони знають, що вони не такі розумні. Вони знають, що ніколи їхня лада, яка навіть не їхня, це італійський фіат, ніколи не порівняється з Мерседесом або БМВ. Розумієте?
І от відголоски цих комплексів слов'ян Сходу, вони, на жаль, на мою думку, присутні в українському суспільстві. І багато українських націоналістів є легкою жертвою цих відголосків, і вони вважають, що Україну побудувати можна і розвити лише так званою україноцентричною, якби, точкою зору. Вони вважають, що Україну всі так до цього грабували і всі так свій інтерес такий, якби, захищали, що треба зробити абсолютно повну, як то кажуть, обратку, в чому є деяка логіка, і зробити, як вони кажуть, Україну для українців тим, що, на мою думку, зайти занадто далеко в якісь самоізоляції України. Тобто ми будемо вибирати тільки те, що нам там, ну, майже на халяву дають, да? Чи щось таке. Ви розумієте, я думаю, що це помилка. Я думаю, що треба спокійно вживляти в українському суспільстві сучасні погляди, сучасне відношення одне до одного, сучасне відношення до праці і сучасне відношення до ворога. Сучасне відношення до ворога – це наклейка, яку я читаю на трейлерах автівок, фур, да, дальнобійників, як у вас кажуть, патріотичних, які їдуть, і там написано «ворогу». Ані якоїсь жалісті, ані співчуття, ані допомоги. Англійською мовою так і написано. Зараз, в наш час. Бо є ворог, є там ІГІЛ, є там ще якийсь, є вороги, розумієте? От. А не, от вони агресори, а, вибачте, а посольство України в Росії працює, як нічого не сталося. Ні-ні-ні, це так не робиться. Виявляєте собі посольство Америки в ІГІЛі, да, десь в пустелі, де там вони там сидять, засідають, да, і тренувані табори у них, да, бойовиків. Це ж неможливо. От, і... Повертаючи самого себе в русло розмови, тобто я пояснив, да, за Зеленського, яка група людей, на мій погляд, да, за мою оцінку, згуртувалася, за Кошулинського, яка група людей згуртувалася, і ті патріоти України, зрозумійте мене правильно, і ті хочуть незалежної, сучасної, розвинутої країни. Вони, правда, все це бачать по-іншому. Якщо у прихильників Зеленського це більш ірландський варіант, а Ірландія – це сама глобалізована країна у світі, хто цього не знає, з самими ліберальними законами для іноземців, для того, хто хоче інвестувати в ірландську економіку і так далі. Другі же – за деяку таку Швейцарію. І Швейцарія є все ж таки більш-менш такою ізольованою і закритою країною, нагадую. І треба розуміти розвиток Швейцарії, ментальність швейцарців, коли справа стосується захисту своєї країни, і географічні умови Швейцарії, що, ну, щоб Швейцарію завоювати, треба впоратися спочатку з горами і перевалами, які місцеві дуже добре там все розуміються і знаються. Для будь-якої армії це може бути досить велика проблема. От. І є люди... Третя категорія людей, які об'єдналися навколо Гриценка. Хто об'єднався навколо Гриценка? Якщо це не фейк, якщо це не знову якась вигадка, то за останніми даними, да, Садовий зняв свою кандидатуру, чи що там відбулося, на користь Гриценка. Гриценка підтримує Демальянс, а це Гацько, да? Гриценка підтримує дуже багато людей, які, як знаю, навіть особисто з Демальянсу, які, ну, з якими я колись спілкувався, я навіть пам'ятаю, коли був той великий скандал з Лещенко, пам'ятаєте, да? У Лещенка дві тьолочки, вибачаюсь перед Альоною цією, як її там, і тим діджеєм, да, позичили, так просто позичили 150 тисяч доларів, да, на шикарну квартиру в центрі Києва. Ну, це просто смішно. От. І
Навколо Гриценка теж згуртувалися досить, я вважаю, прогресивні люди, досить люди, які бажають жити, які втомилися від цього бардаку, і хочуть жити в сучасному суспільстві, в сучасній Україні. Це трошки інша група людей. Ці люди трошки, на мій погляд, вони менш радикальні, ніж люди, які підтримують Руслана Кошулинського. І люди, які підтримують Володимира Зеленського. Оце чим їх можна охарактеризувати. Вони менш радикальні. Вони більше вірять в звичні для них методи. Методи сильної держави, сильної руки в цій державі. Да? Навести порядок от сильною рукою. Ну да, там свобода людини, все таке, але сильна рука повинна бути. Да? Тобто у цих людей, може вони цього не розуміють, але в них теж деякі лівацькі нахили. Ці люди вважають, що якщо розбудувати державний апарат, який стане чесним, який буде там бездоганно виконувати свої обов'язки, то все стане нормально. Ці люди роблять ставку знову на те, що я називаю ентузіазмом. Тобто у людини, звісно, повинен бути доля ентузіазму і свідомості. Но повністю на ентузіазм і свідомість ставити не можна. Треба робити це технократично. Треба створювати умови, в яких люди захочуть бути свідомими. Тому що свідомим бути, ну, тупо більш вигідно, ніж несвідомим. Патріотом бути краще, ніж не бути патріотом. Виконувати свої обов'язки бездоганно є вигідніше, ніж виконувати їх бездоганно. Звісно, це робиться за допомогою заохочень та покарань. Це зрозуміло, да? От. І, ну добре, давайте будемо ознайомлюватися. І я саме цих кандидатів зараз розбираю, як, ну як то кажуть, да? Не саме гірше, що є. Не саме гірше, що є. І я вірю в те, що навколо цих трьох кандидатів зібралася найкраща частина українського населення. Повторюю, навколо кандидата Зеленського, навколо кандидата Кошулинського, навколо кандидата Гриценка зібралися найкращі верстви українського населення, найбільш якісь інтелектуальні, думаючі, патріоти, згідні жертвувати собою, якщо треба, своїм життям. І тут дуже нам важливо розуміти професійний рівень цих кандидатів і розуміти, чи вони мають розуміння того, що повинно бути зроблено. Інших кандидатів, яких, ну, переважно за деяким виключенням, з маленьким рейтингом і на проходних, а інших кандидатів я розділяю, якщо Бойко і Вілкул, то це зрадники, тобто з їхньою проросійською якби орієнтацією. А якщо це Порошенко і Тимошенко, то це брехуни. Тобто всі інші кандидати, повторюю, за виключенням маленьких там фігур, це зрадники або брехуни. Смішко я відношу до кандидатів маленьких, до кандидатів непрохідних. І Смішко, те, що я зараз розгляну відносно Гриценка, це те ж саме відноситься фактично до Смішко. Чому? Тому що вони люди однієї системи, одного виховання і майже дуже схожих навіть посад в минулих урядах. І вони різні як люди, але як функціонери, як люди, які отримали свій кругозор, свою освіту, вони дуже схожі. Тому що те, що я буду казати відносно Гриценка, воно до Смішка, до речі, дуже теж якби актуально. Ну добре, давайте читати. Досить Україні пасти задніх. Наша мета – наступати на п'яте лідером Європи. Ну, пан Гриценко – це вода. Вибори дають нам шанс повернути владу професійність, чесність і совість. Так, вибори – це є вікно, window of opportunity, вікно можливостей. Щоб людина, родина і наша країна жили гідно, в мирі, добробуті і безпеці. Ну, це нам треба стати багатими, да, і мати потужні, дуже високопрофесійні збройні сили. Коли в тебе потужні і високопрофесійні збройні сили, то ти на саміт з'являєшся, як, знаєте, як хазяїн ситуації, да, а не як
той, що стає в чергу вже бракувати, щось просити, от треба з Америкою домовитися, або з Росією домовитися там відносно газу чи ще щось. Зрозуміло, да? Потрібні швидко рішучі зміни, порядок і справедливість. Так, порядок і справедливість – це також містер Наливайченко, я пам'ятаю, такі слова у нас використовує. Чого при моєму президентстві не буде і що буде зроблено? Добре. Чесний президент задає стандарт, роби як я. Не буде в президента бізнесу, офшорів і власності за кордоном. Буде чесне служіння Україні та українцям. Це дуже добрий пункт. Це, я сподіваюся, пан Гриценко розуміє, що це обіцянка, яку треба обов'язково виконувати. Не буде поборів знизу до гори. Верхівка корупції буде відрізана з першого дня на посаді. Ну, з першою половиною сентенції я не погоджуюсь, бо побори будуть. І якщо ви відріжете кінцівку, верхівку ви відріжете, тобто кінцівку-верхівку, то ця верхівка розбудується просто левелом нижче. Левелом нижче, наприклад, на рівні обласних адміністрацій. Тоді всі побори підуть туди, да? А в Києві верхівка, там адміністрація президента, Кабмін, отримувати нічого не будуть, вони там будуть чесними. Треба це все повністю викорінювати вогнем та мечем на всіх рівнях. Ну, добре, тобто це сказано як треба. Пане Гриценко, звертаю вашу увагу і увагу всіх кандидатів, всіх, хто їх підтримує. Трошки набридло, читаючи ваші програми, читати те, що ми і так всі знаємо. Читати те, що як Україна повинна жити, ми всі знаємо, як вона повинна жити. Коли ви вже почнете конкретно вказувати, описувати хоч щось схоже, на алгоритм, на дорожню карту, на послідовність дій, як, ну, хоч чогось там добитися. Оце я не можу зрозуміти. Це абсолютно, абсолютно відсутнє. Ну, добре. Не буде президент відбирати чужий бізнес. Власність кожного буде захищена. Як? Яким чином? Яким чином? Для цього треба тотальна люстрація і перебудова правоохоронних органів України. Зміни до законів. Нічого, слова не сказане. Не буде дискримінації за расою, мовою, релігійною, статевою чи іншою ознакою. Тобто ви зупините того, хто обзиває мене на Фейсбуці, пан Гриценко. Ну ви не зможете виконати це обіцянку. На що ви це розказуєте? А на державному рівні дискримінації так немає. Вже сьогодні навіть. Буде захист прав і свобід усіх громадян, незалежно від того, голосували вони за президента чи за іншого кандидата. Мені таке навіть голову б не прийшло. Яка різниця вам, хто за кого голосував? У нас, до речі, і у всіх розвинутих країнах світу голосування таємне. Звідки ви будете знати, хто голосував за Гриценка, а хто не голосував за Гриценка? Що це таке? Ну, це смішний пункт програми, ну, ладно. Не буде президент ховатися за недоторканність. Буде закон про імпічмент президента. Закон про імпічмент президента, хто цього не знає, він існує. Мене теж в свій час, якби збили з пантелику, сказали, що ой, оце закону самого нема, от його не прийняли, в Конституції там щось написали. Потім я взяв, прочитав Конституцію, і в Конституції все чітко написано, яким чином здійсняється імпічмент президента України. Там все чітко написано. Ну, для того, щоб почати цей процес, треба, щоб за це проголосувало 75% депутатів Верховної Ради, що складає 3/4. І, як я вже не раз казав, повторюю вже сотий раз, за того, що президент має свою власну фракцію, як президент Янукович мав її, президент Порошенко її має, президент Кучма її мав, коли він має свою власну слухняну на пейролі, тобто на зарплаті, фракцію, то зрозуміло, що без участі цієї фракції ці 75% ніколи не буде набрано. І таким чином президент абсолютно гарантований від будь-яких процесів імпічменту. Знову ні слова, ані слова. Ми просто зробимо закон. Закон вже зроблений. Поміняти закон? Так. Я думаю, що треба внести зміни в Конституцію України. Треба надати можливість народу почати процедуру імпічменту президенту, якщо Верховна Рада, наприклад, корумпована. Це треба передбачити. Значить, народ повинен зібрати, що? По 200 тисяч підписів в кожній області, да, і ініціювати, що? Народний референдум. І на народному референдумі сказати так цьому президенту, або ні цьому президенту, дострокові вибори. Наприклад,
програмі зайняло б 5 строчок, але їх немає. Ну добре. Не буде любих друзів, буде невідворотність покарання для всіх, незалежно від партійної приналежності, влади чи опозиції. Пан Гриценко, в мене до вас питання. Жінку свою будете карати, якщо вона задіяна або, ну, була помічена в корупційних діях? В корупційних діях. Ми до цього пунктику обов'язково повернемося. Читаємо далі. Не буде президент мати про рейтинги, уникаючи прийняття необхідних країні рішень. Будуть рішучі дії незалежно від виборів. Ну, да, я від Порошенка це теж чув. Ну, добре, ну, слухайте, ви, якби на брехні вас ще ніхто не піймав, то дай Бог, будуть рішучі дії, я буду, ну, тільки підтримувати всіми силами. Треба, я тракт навіть, ну, продам, да, приїду, буду вам допомагати. Якщо вони будуть рішучі дії, якщо будуть просто таблички мінятися на кабінетах, то ви ж знаєте, чим це закінчиться. Ви ж проти мене кримінальну справу потім почнете і скажете, що я засланий, чи зрадник, чи ще щось. Бо я ж почну там кошмарить не на жарт всіх ваших. Ви уявляєте, якщо Ташбаєв там з'явиться з повноваженнями якимись? Ви уявляєте, що там буде з цими всіми кабінетними крисами? Там буде... Так ще він же, ну, Ташбаєв, він же дурнуватий, він же ще всі наради і всі дії стримати буде в прямому етері, розумієте? Це ж не так, як у вас прийнято там, пошушукалися, розібралися, да, ну добре. Ні-ні, Ташбаєв же він під, ну, неадекват, підірваний, да? Ну, там все всі будуть бачити, як відбувається. Не буде популізму, президент буде підписувати забезпечені ресурсами закони. Тобто, я так розумію, що пан Гриценко, ви закони про пенсії, зарплати, створення сучасної армії України, ще ви не можете їх підписувати, бо ресурсів на це нема, якщо ви не знаєте. Ресурсів на це нема. Поки що. Не буде нав'язування Україні чужої волі. Президент буде укладати лише вигідні для України угоди. А Україні ніхто чужу волю нав'язати не може. Відсоток нав'язування чужої волі України прямо пропорціональний відсотку зрадництва, підлабузництва, боягузтва і безхребетності українських державних діячів. Можете цю сентенцію викарбувати в камінні і поставити на площі Конституції України. Повторю, відсоток, як там, я вже забув, відсоток нав'язування чужої волі з будь-якої країни, він прямо пропорціональний відсотку зрадництва, боягузтва, підлабузництва і безхребетності українських державних діячів. Поставте людину мужню, поставте людину безкомпромісну, поставте людину, яка каже, щоб звільнити Надію Савченко, треба перекрити газові крани на сході і на заході, і тоді Європа хай бігає і добувається, як це я колись сказав, да? Або виведіть війська з Дебальцевського котла, бо якщо ви не плануєте ніякий наступ, це людей з трьох сторін розстрілюють, а їм відстрілюватися на три сторони треба. Математика військова дуже проста. Це людей на полон або знищення обрікати. Ну добре, не буде черкаського клану у владі та олігархічних квот. Буде призначення на посади кращих представників з усіх регіонів, кадрова політика на основі трьох пі. Професійності, порядності, патріотизму. Знову ви кажете, буде призначення на посади кращих представників з усіх регіонів. Призначення на посади класних, найкращих представників. Тобто не обирання, а призначення все ж таки. То призначення кращих для кого? Для вашого ока. Пан майбутній президент. Чи може все ж таки треба, щоб це робила громада? Призначала, обирала і призначала найкращих представників. Я думаю, тут же люди трошки можуть бути якби розумніші за одного діяча. Ну, таке діло. Наступна глава. Чесний президент, безпечна країна. Капітулянського повернення Донбасу не буде. Окуповані території повернемо без особливих статусів дипломатичними, воєнними, економічними, санкційними засобами спільно з зарубіжними партнерами. Це можливо здійснити протягом п'ятирічного президентського терміну. Браво! Я поділяю вашу точку зору. Це можна зробити і це не зроблено по сьогодні. Чому? Тому що цей процес навіть не розпочато. Тому що відбувається процес загравання з ворогом. Якісь посмішками, бачите, який я найс, будь ласка, не трусіть з мене дріб'язок,
ну, мої ланч мані, да, гроші на обід в школі не забирайте, бачите, я буду вам посміхатися, я буду все робити, що ви просите, тільки, будь ласка, не мучайте мене, я їсти хочу. Окей, погоджусь. Не буде Україна поступатися правами на Крим в обмін на будь-які економічні поступки. А Україна не повинна і не збирається поступатися правами на Крим. Що значить правами на Крим? Крим є українською територією, крапка. Слова «права на Крим» вже дають якийсь рум, тобто просіл для спекуляцій. Це Росія заявляє про свої права на Крим. От вони ці свої права можуть написати на аркуші паперу, згорнути в трубочку і саме знаєте, куди запихнути. А Україна, при чому тут українські права на Крим? Україна є Крим, Крим є Україна. Крапка, все. Там нема що розглядати. В Криму наші громадяни, це наша земля, і Крим буде українським. Крим є українським, пан майбутній президент. Ви вже російським ведучим на першому каналі оціми сентенціями дали купу, да. Що, на чим можна працювати. Не буде штучного поділу країни на схід і захід. Буде єдина Україна для нас усіх. Нас об'єднає спільне, успішне майбутнє. Майбутнє людей не об'єднує, пан майбутній президент. Людей об'єднує сьогодення. Заможнє сьогодення вільних, захищених законом, державою, силовими органами людей. Не буде ніякого руського міру. Не буде ніякої руської весни. Якщо б на Донбасі конкретно не було б жахливого економічного становища. Якщо б люди жили краще, ніж їх сусіди в Ростовській області, ніколи ніякі путіноїди, ніякі там насрачниками повиганяли б всіх цих гастролерів, які з Росії поїхали захищати руський мир. Це я вам гарантую. Я трошки донецьку-луганську ментальність теж знаю. Зрозуміло? Тому не треба розказувати комуністичні байки, пан Гриценко, про те, що Україна буде об'єднана своїми перспективами на світле майбутнє. Люди не хочуть жити перспективами. Люди хочуть жити сьогодні. Будь ласка, зробіть так сьогодні, зараз. Зараз зніміть це кляте мито. Зганяйте ці кляте митниці. Познімайте ці кляте податки. Перестаньте душити людей. Перестаньте займатися суперрегуляцією всього і вся, і кожного в цій державі. І побачите, як українці одне за одного будуть горлянки гризти будь-кому. Майбутнє. Срака від Віслюка, не майбутнє з такими президентами. Не буде президент заробляти на крові і на армії. Армія буде оснащена. Державна оборона замовлення стане інструментом розвитку фундаментальної науки і прорівних технологій, в тому числі для інновацій передових кластерів економіки України. Шановний пан Гриценко, поки не буде податка нижче 20% загального, фінального для людей, фінансових інституцій, навчальних інституцій, аналітичних інституцій, не буде ні науки, ні тендерів, нічого цього не буде. Буде кормушка. Навколо кормушки будуть збиратися родичі і ті, хто наколюдував, і там між собою ці тендери начебто будуть вирішувати. Добре, сьогодні ти робиш там катери, а я роблю завтра броньовики. А, ну добре, а Василю дамо там на післязавтра хай ракети будує, да? Ну, щоб кожному дісталося. Ось що буде. Не буде армії нормальної, не буде нормальних збройних сил. Буде подальше розкрадання. Не будуть силові структури задіяні для захисту влади від свого народу. Їх буде переінтеровано на захист країни від зовнішнього ворога. Ага, да, всі мусора пішли на фронт, ну, звісно. Тільки не розказуйте мені. Я не вірю в це. Пан Гриценко, я не вірю. Ви своїм указом нічого не зробите. Я в це не вірю. Не вірю. Половина ментів піде на фронт і перейде на іншу сторону. Це одразу кажу. Друга буде ховатися, не висовуватися. Нічого там не буде. Там є в цих мусорських органах 10%, які ще більш-менш порядних людей. 90% там все бридка гидота. Бридка гидота. Ви цю бридку гидоту збираєтесь країну з нею захищати. Нічого не буде.
Нічого не буде. Буде дивізія зрадників України, які вдягнуть на себе ДНРовські ці чи триколори якісь, чи ще щось, і будуть стріляти в наших же хлопців і дівчат. Ось що буде. Не розказуйте казки, ну звідки ви це взяли все? Звідки? Вони морально не готові це робити. Їх не виховали, їх не тренували, їх нічого не робили. Їх вчили ненависті до натовпу на вулиці. Вони на людей дивляться як на курку, яку треба загнати в загон. Яка курка вискочила з загону і бігає, і квохче. Ось як їх вчили і вчать зараз, як відноситися до людей. Їм треба цю куртку загнати в загон, якщо треба, то силою. Якщо зовсім вже оборзіло, то відірвати голову. Все, крапка. Ви цих людей зробите з них захисників України. Ніколи ви з них не зробите захисників України. Не будуть керувати армією паркетні генерали. На керівні посади будуть призначені бойові офіцери, які дбають про життя солдата і здатні отримувати перемоги. Ніяких перемог поки що не було. Були якісь місцевого масштабу, да, були якісь, є якісь офіцери, які подають надії в українських збройних силах. Перемог ніяких не було, не розказуєте казки. Ніякої території ще не повертали, нічого ще не робилося. Да, десь там групу захопили, да, десь там завалили там якусь групу цих росіян, там сепаратистів. Да, таке було. І це було на рівні, ну, на вище капітана Збройних сил. Розумієте? Ви капітанів будете призначати на генеральські ці посади? Я буду радий, якщо ви це будете робити. Ну, тим же капітанам ще багато не вистачає досвіду сучасного військового. У вас розмір відділення який? Я вам скажу, який. У вас розмір відділення радянської армії зразку там 1946 року. У вас розмір відділення військового такий, де є концепція, щоб завалити масою, тобто трупами власних солдат. Ви з цього почніть спочатку. Не буде надмірної кількості генералів, буде і скорочення до стандартів передових держав. Тільки з генералів залежить виключно від структури та розміру Збройних сил. Генералів, адміралів. Я за те, щоб генералів, адміралів було достатньо. Значить, я думаю, може нам не генералів треба скорочувати? Звісно, да, що всіх цих лісопетів, старих цих пердунів треба, ну, на пенсію відправити, ну, норму ГТО, щоб здали на Хрещатику. Хто не здав, до побачення. Бо я знаю, особисто шануюсь своїм знайомством і далекою, але дружбою з паном генералом-лейтенантом Збройних сил України, і в якому він себе в фізичному стані тримає, то мені там далеко. Я пробіжу і здохну, а він буде біжати і біжати, як то кажуть. І стріляє людина, і біжить, і підтягується на турнику, і все. Оце генерал. ГТО здали, він Flying Colors це здасть. А ці пердуни, все, пішли відпочивати. Все. А далі ми призначаємо, робимо тактичні ігри штабні, і по результатам призначаємо. Капітан виявився розумніше за генералів. Значить, він заслуговує генеральської посади. Все. Скорочення. Це, ну, популізм, шановний, популізм. Да, багато генералів всі чули, да, пройшла ця новина. От пан Гриценко на цьому буде капіталізувати свій політичний капітал. Він заявляє про скорочення. Я підозрюю, що ви також заявите про скорочення депутатів. Ну, ми, думаю, подивимося, чи ви написали це. Ну, я вже передбачаю, що ви це точно повинні згадати, якщо ви генералів будете скорочувати. Не будуть СБУ, ГПУ, Національна поліція кришувати чи руйнувати бізнес. Вони будуть позбавлені впливу на економіку і займатися захистом конституційного ладу проти дії терористам і диверсантам, контррозвідку, боротьбою з злочинністю, забезпеченням громадського порядку. Корупцією в Сполучених Штатах Америки займається ФБР. Хто буде займатися корупцією в Україні? У мене питання. Не будуть розвідувальні служби ввести прослушку чи наружку на догоду президенту проти його політичних опонентів. Буде ефективна робота розвідок з виявленням попередніх загроз в Україні. Яким чином ви це збираєтесь зробити? Для цього треба змінити українське законодавство. Для цього треба створити механізм взаємних перевірок та контролю. Щоб не було узурпації цих повноважень, наприклад, адміністрацію президента. Наприклад. Жодної пропозиції конкретної я не бачу. Я бачу лише, що ми повинні це зробити. Так, пан Гриценко, мені не треба було читати вашу програму для того, щоб знати, що це треба зробити. Як це ви збираєтесь зробити, я не бачу ані слова.
Не буде переслідування громадських активістів, буде підтримка громадянського суспільства, вільної преси, волонтерів та їхньої опори середнього класу. Кого буде підтримувати? От вийде і скаже, ви погані діячі, ми хочемо, щоб прийшли російські діячі сюди. Що ви будете з таким громадським активістом робити? Підтримувати його? Що, забезпечувати? Що ви будете з ним робити? Нащо ці обіцянки, я не розумію. Не буде нелегальної зброї приватних армій, рейдерства і збройних нападів. Зброя буде легалізована і взята на облік. А держава, якій люди довірять, відновить монополію на застування сили згідно закону. Держава зараз має повну монополію на застування сили. Жодне рейдерське захоплення, жодний напад тетушок не відбувається без участі держави. Тобто державних посадовців, які курують, планують та виконують цей процес. Добре? То монополію на насильство з боку держави ми вже ситі по горло. Цю монополію треба у держави забрати. Забрати. Вчора я розмовляв з людиною, яка була мешканцем Пенсильванії багато років. Він переїхав за 20 кілометрів в Нью-Джерсі. Закони про зброю Пенсильванії і закони про зброю Нью-Джерсі як небо та земля. І він каже, я не розумію, чому мешканці штату Нью-Джерсі не зберуться на свої громадські зібрання і не подадуть в суд на уряд штату Нью-Джерсі, який їм забороняє себе захищати за допомогою зброї і при тому не може впоратися з захистом громадян. Занадто багато озброєних нападів, пограбувань, гвалтувань, вбивств і все таке інше. Зрозуміло? Це от як американець вільний розмовляє на ці теми. Монополія на насильство повністю зараз в державних руках, а ви її ще повернути хоч. Ну ясно, треба ж порядок і справедливість, як ви кажете. Да? Ну вехо з Наливайченком. Наливайченко у нас теж за порядок і справедливість. О, треба вбити, незрозуміло хто такий. Да? Давайте в ліс і вбивайте. Порядок зато буде, да? Ну Сталін теж порядок наводив. До речі, навів. І будуть збройні напади, навіть коли будуть озброєні громадяни. І монополія на насильство буде порівну розділена між державою і, ключове слово, законослухняними громадянами України. І збройні напади все одно будуть, але відсіч цим нападам буде найбільш ефективна, ніж зараз. Чому? Тому що, ну тут треба вже подумати, тут вже... Не можна напасти на людину, знаючи, що поліція підкуплена і вона затримає, поки приїде наряд, да? Реакція буде квола та вяла. У цього громадянина гвинтівка полуавтоматична є, та ще щось до нього. І його жінка вміє стріляти. О, тут же треба подумати, чи йти там грабувати щось чи ні. Не буде порядку, нічого не буде. Буде... УРСР, пан Гриценко, ось що буде. З вашим порядком та справедливістю. Не буде примусового призову. Буде професійна контрактна армія, посилена резервом, постійної готовності та система територіальної оборони. Ви ж обіцяли не підписувати закони, на які нема ресурсів. Пан Гриценко, на професійну, високотехнологічну армію України на сьогоднішній день ресурсів немає. Немає. Взагалі немає. Половини не нашкребете, третини не нашкребете, щоб мати сучасну армію. Немає. Бо танк треба, щоб перевіз такий українець, як я, наприклад, я. Да? Поставив на платформу танк і повіз з Львівської області в Донецьку. Це не державні перевезення, це приватні компанії повинні це перевозити. Ви їм заплатите гроші нормальні за це? Я не впевнений, де ви їх візьмете. Так. Пан Гриценко, американська економіка не чекає. Мені зараз треба з людиною поспілкуватися. Good morning, sir. How you doing? I'm doing good. Did they put that over forklift? Ah, yeah. They use heavy duty forklift. It's like 35,000 pounds. And that side is heavy.
заміряли цю машину. І зараз я повинен їхати за інженером. Трошки пізніше. Я запам'ятав сторінку, на якій зупинився. Ну там їх всього три. Критика жорстка. Ну, а що ви очікуєте? А що ви очікуєте? Як ви думаєте, ну, треба і сьогодні в рожевих окулярах ходити? Чи вже треба їх зняти, да, і, ну, почати перебудову країни, хоча б з того, щоб визнати, як вона є насправді, да? Все починається з визнання діагнозу лікування, з визнання. Якщо діагноз не визнано, якщо ви не погоджуєтесь, що у вас, наприклад, да, там, хвороба, яку можна вилікувати, але ви, ні-ні, це не ця хвороба, я там макове зернятка з медом, там щось там, ля-ля, тополя, там, постяти, замотати, і все буде нормально, то ви себе доведете, да? Вже довели. В американців є самий великий талант. Не просто організаційний, не просто мобілізаційний. В чому рівних американцям нема. Мобілізації в організації рівних їм нема. Менеджменті рівних їм нема. По всьому світу в них вчаться, як це робити. Чому? Ну, тому що тут умови економічні такі, да? Тут створено таке, що, Боже, придумай щось нове і станеш багатієм. Все, крапка. Ось як воно живе. Придумай ще щось ефективніше, новіше, класніше, і одразу на тебе дощ грошей сиплеться. Це тут чітко забезпечено державною політикою, окей? І тому тут найкращі менеджери і все-все-все, да? От. Ну що саме головне і чому вони цього добилися, знаєте чому? Тому що на відміну від німців, французів, навіть британців, вони називають речі своїми іменами, вони з цим не балуються. Вони не починають розказувати, ой, ми там налякали, ой, ми там оце, обозреватель відкриваєш, ми російський флот обличчям гімном макнули. Чим? Чим? За того, що ви себе хвалите, воно ж краще ж не стало, бо і здатність не піднялася. Розумієте? І от поки ви будете самі собі брехати, нічого не буде. На жаль, нічого не буде. Добре, друзі, мені треба швидко зняти ланцюжки і цю машинку з мене знімуть. І далі я поїду в військову частину і буду ще тери. Дякую за увагу.